Пришкільні літні табори – дуже гарна задумка. Батьки спокійні, а діти зайняті цікавими справами. З 12 червня у Дніпрі стартував просвітницький марафон «Історія міста Дніпро» для учнів 1-4 класів, що зараз відпочивають у пришкільних таборах. Марафон включає проведення екскурсій та просвітницьких лекцій для школярів. Таким чином намагаються покращити знання дітей з історії рідного краю. Одна лекція триває 30 хвилин, за які історик Гліб Стрижко встигає розповісти дітям про видатні історичні факти та про особистостей, які вплинули на становлення та розвиток міста на Дніпрі. Десятки шкіл вже заявили бажання, щоб лекції з історії Дніпра провели саме у них. Просвітницький марафон триватиме до 21 червня. У перший же день Гліб прочитав лекції у 3 школах у різних кінцях міста. І жартома відповідає – не дарма це називається марафон. А зараз ми знаходимося в 5-й школі, це такий наш стартовий майданчик. Ми вирішили зробити з просвітянами Інституту історії Дніпра, скажімо, такий просвітницький марафон, враховуючи те, що зараз в школах відбуваються табори пришкільні, і, власне, дуже велика кількість дітей знаходиться в школах, і ми вирішили трошки, скажімо, зробити їхнє проводження в цих таборах більш цікавішим і тим самим популяризувати історію міста. Лекцію проводили у формі гри, тому дітям це аж ніяк не нагадувало шкільні уроки. Під кінець заняття провели тест, щоб закріпити нові знання. Ми також перевірили, що саме діти запам'ятали найбільше. Три козацьких фортець. Дізналася історію міста Дніпра. Що Олексій Фабрович, він заложив асфальт на дорогу. Був такий замок, ну, похожий на церкві. Про історію мого рідного міста Дніпра, що багато людей в ньому проживало, колосниць всього козацьких було у Дніпрі 3.